Чеський парламент не підтримав тимчасовий технічний уряд Іржі Руснака. Нижня палата голосувала за довіру Кабінету міністрів, призначеного раніше президентом Мілошем Земаном. За висловились 93 депутати, проти 100. Тимчасовий уряд мав керувати країною до чергових парламентських виборів, запланованих на травень наступного року. Прем'єр-міністр вже заявив, що підкориться правилам і піде у відставку. Щоправда, президент додав, що це станеться лише тоді, як завершиться розслідування корупційного скандалу, через який посад лишився попередній уряд Петера Нечаса. Цілковіє про далі вивой на я думаю, що цей результат насправді позитивний з точки зору загального розвитку політичної ситуації в нашій країні. Каталізувати ту ситуацію. Депутати тим часом виступають за скликання спеціальної сесії парламенту, яка призначить дати позачергових виборів.